привіт всім! Зараз у нас на календарі 11 серпня 2023 року, і ми проводимо обробіток під посів озимого ріпаку. На цьому полі озима. Пшениця вже змолочена і солома забрана з валків. Ми ж проводимо рихлення стерньовим культиватором Пьотінгер Терія. Наш дослід буде зводитися до того, який ефект мають добрива, внесені під час цього обробітку, і куди ці добрива краще покласти. Ось тут ми залишимо контрольну смугу без внесених мінеральних добрив. Потім далі тут у нас буде смуга, де ми 100% норми внесемо в депозит на дно борозни. Після чого ми 100% добрив покладемо в шар від 0 до 5 сантиметрів як стартові добрива. І далі у нас буде ділянка, де ми норму мінеральних добрив розподілимо в пропорції 50 на 50. Половину покладемо в верхній горизонт від 0 до 5 сантиметрів і половину покладемо на глибину 30-35 сантиметрів. Вносимо 150 кілограмів НПК 9-25-25. І того у нас контроль без внесення добрив. 150 кілограмів на глибину 30-35 сантиметрів. 150 кілограмів на глибину від 0 до 5 сантиметрів. І по 75 кілограмів на повну глибину обробітку та в горизонт стартових рухів. Завантаження двигуна 80-85%, витрата дизелю 20-22 літра на гектар, глибина обробітку 30-35 сантиметрів. Чи потрібні депозитні добрива для ріпаку за безвідвального обробітку? Саме на це питання ми спробуємо відповісти в нашому експерименті. Тож слідкуйте за відео, далі ми на це поле приїдемо ще не один раз і покажемо всю технологію, всю історію розвитку ріпаку на ділянках, де добрива вносилися по-різному.